Це бічка. Дивіться, дивіться, що за робота. Друзі мої, вітання. Посилена мобілізація триває. І інколи виникають певні конфліктні ситуації з представниками ТЦК, як в місті Чернівці. Але сьогодні основна тема – це мобілізація, міфи та реальність. Є багато новин, пов'язаних з цим. Це і повістки в дії, і новий законопроект про посилення мобілізації. І, до речі, з'явилась схема, як уникнути мобілізацію. Але не дуже дієва. І так, більш детально сьогодні про це поговоримо. Оп! Але в першу чергу, хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Виникають питання по мобілізації, що робити, де проконсультуватись, як я вам можу допомогти. Для цього є подарункові сертифікати. Придбай, щоб стати учасником нашого юридичного клубу, або подаруй близьким. І в подальшому у вас буде можливість отримати і консультацію, і юридичну підтримку по питанню мобілізації, або по питанням, пов'язаним з поліцейськими. Не зволікайте, долучайтесь до нас. І так розпочинаємо з першого відео – місто Чернівці. На ньому ми бачимо військових зі зброєю. У них виникає певний конфлікт з чоловіком. І один з військових вирішив врегулювати дану ситуацію автоматом. Це бічка. Дивіться, дивіться, що за робота. І в подальшому просто б'є чоловіка. На даний час невідомо, чи це були представники ТЦК, чи ні. Чекаємо офіційної відповіді. Йдемо далі. Тут у нас з'явився один винахідник, який придумав схему, як уникнути мобілізації. Але щось пішло не так, не вийшло. Такий цікавий випадок був, зовсім підробка медичних документів, де чоловік призовного віку стверджував і потім офіційно отримав в органах РАКС те, що він змінив стать на жіночу і був Антон, а став Тоня. Така був такий випадок, але разом з тим стать він не міняв, тобто тільки поміняв документи медичні. Тобто навіть такі цікаві нові схеми виявляються, щоб уникнути і призову за мобілізацію, і перетнути кордони закону. Йдемо далі. Ви дуже багато новин чули про новий законопроект посилення мобілізації. На даний час вже є позиція Валерія Залужного стосовно відповідного законопроекту. Нещодавно я повністю опублікував відповідні документи. Посилання на дане відео буде в описі. І найближчими днями законопроект щодо змін у мобілізації можуть вже зареєструвати у Верховній Раді. Про це сьогодні заявив міністр оборони. Але на даний час вивчити детально даний законопроект немає можливості, тому чекаємо. Повістки у дії. Чи будуть надсилати, чи ні? Міністерство оборони розглядає можливість сповіщати чоловіків про необхідність з'явитись у ТЦК через електронне сповіщення. Чи буде це, чи ні? Є відповідь на дане питання. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров заявив, що повісток у дії не буде ніколи. Умєров хоче наступного року призвати на військову службу чоловіків, які живуть, зокрема, в Німеччині та інших країнах. В інтерв'ю західним виданням він заявив, що українців призовного віку від 25 до 60 років потрібно попросити з'явитися до призовних пунктів Збройних сил і натякнув на санкції для тих,
ніхто не виконає запит. Якщо ви чи ваші рідні збираються виїжджати за кордон на авто, вам потрібна буде зелена картка. Нагадую, що це обов'язкова страховка, без неї вас не пропустять на кордоні. А оформити зелену картку я, як завжди, рекомендую на українському сервісі онлайн-страхування Hotline Finance. Адже це можна зробити за 5 хвилин зі свого смартфона і не треба нікуди їхати та витрачати свій час. А з моїм промокодом DIMAPOLTAVABONUS отримаєте також бонусні гривні. Зможете використати їх як знижку при оформленні наступної страховки, наприклад, автоцивілки, або задонатити на Збройні Сили України. Уся необхідна інформація в описі під даним відео. Неодноразово вже піднімалися питання, як повернути чоловіків за кордону для того, щоб в подальшому вони були мобілізовані, але практично реалізувати даний механізм нереально на сьогоднішній день. Іноземні ЗМІ не так подали заяву Умєрова. Міністр говорив журналістам про рекрутинг та необхідність донести до українців за кордоном, як важливо їм приєднатись до армії. Вручення повісток у громадських закладах. До цього часу ми бачили, як представники ТЦК проводили відповідні заходи. Там, не питаючи дозволу, просто заходили і в балаклавах, і зброєю, все. І вручали повісточки військовозобов'язаним. Що буде далі? Щоб представників ТЦК зафіксували в відділенні лікарні травматології, якби вони там роздавали повістки, це би було би дивно, так? Це є громадське місце. Тобто законом чітко встановлено, що якщо здійснення заходів оповіщення можливо там, де не заборонено. В даному випадку це є заклад, який надає громадські послуги, так само як і заклади харчування, це є ж громадські заклади. І якщо власники не заперечують, то представники ТЦК, звичайно, можуть провести там заходи з оповіщення громадян, які можуть підпадати під мобілізацію. Якщо людина, наприклад, свідомий громадянин, то це його просто інформує. Це його ні до чого не зобов'язує, але це вже інформує про те, що йому варто звернутися в свій ТЦК та СП. І з якихось причин представники, які мали йому проінформувати, вручити повістку, його не застали. І це таким чином його просто проінформували. Тобто він може це, в принципі, проігнорити, тому що повістку треба вручати особисто в руки. Але якщо громадянин свідомий і не уникає таким чином обновити свої військово-облікові дані чи мобілізації, не ухиляється від неї, то він, звичайно, побачить, що в нього є така повістка, прийде, з'явиться свій ТЦК та СП та оновить свої дані. Тим більше, якщо це, наприклад, людини, є якісь законні причини на отримання відстрочки. О, це якась новина. Якщо власники відповідних закладів не проти того, що приходять представники ТЦК, окей, ми не заперечуємо, заходьте, проводьте там інформаційну роботу стосовно мобілізації, там виписуйте повістки. Але до цього часу ніхто не запитував у власників, чи можна заходити, чи не можна. Ми неодноразово бачили, як проходять певні заходи представників ТЦК у ресторанах та у інших громадських місцях. А зараз тоді будуть вже запитувати. Реєстру військовозобов'язаних оберіг, вона працює, але вона наразі працює без синхронізації. Тобто всі паперові дані, які були в ТЦК та СП, вони перенеслися, вони цифровізувалися, відповідно, це все є зараз в комп'ютері, і відповідно до цього ми можемо сповіщати військовозобов'язаних в будь-якій точці країни, незалежно від їхнього місця реєстрації, і бачити відповідно ті дані, які були внесені там, наприклад, там у Львові, а повістку вручили в Києві. І бачимо, що даний військовозобов'язаний там, наприклад, має причини на відстрочку, не має причини на відстрочку і так далі. На даний момент синхронізації з іншими реєстрами немає, тому що не прийнятий відповідний закон. Коли цей закон буде прийнятий, звичайно, це набагато спростить проведення самої мобілізації, покращить, звичайно, що її якість, зменшить корупційні ризики з обох сторін, тому що не прийдеться перевіряти там довідки, які приносять, наприклад,
студент, який навчається на денній формі навчання, на це не витрачатиметься ресурс і не витрачатиметься людський ресурс на здійснення заходів оповіщення, тому що буде вся, в принципі, необхідна інформація про військовозобов'язаного, де він мешкає, де він працює, де за нього сплачуються податки, чи є в нього, наприклад, там причини на отримання відстрочки, для прикладу, троє і більше неповнолітніх дітей. Ці всі дані будуть в комп'ютері, буде видно фах даного військовослужбовця, і якщо буде, наприклад, потрібен по мобілізації водій категорії «Д», з, наприклад, там Святошинського району, то відразу на комп'ютері оператор набере, що в нього є, наприклад, на обліку 10 водіїв категорії «Д», бо ми будемо ж бачити, що і наявні і так далі. І з них троє мають причини на відстрочку, семеро там підходять, там вибирається, відповідно запрошується і вже відповідно призивається по мобілізації. Але наразі це все, коли буде прийнятий закон, звичайно, це буде покращення тільки всім плюс. А в наступному відеоматеріалі ми поговоримо про мобільні блокпости представників територіальних центрів комплектування. Я думаю, вже бачили ви неодноразово відео, де представники поліції разом з представниками ТЦК у багатьох містах зупиняють і автобуси, і автівки, і проводять певні рейди для того, щоб вручати повістки та виявляти ухилянтів. На які документи вони ссилаються? У наступному відеоматеріалі більш детально про це поговоримо, тому не забувайте підписатись на мій канал. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію або представників ТЦК, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта. В подальшому будемо аналізувати кожну ситуацію для того, щоб ви розуміли, які права і обов'язки у вас і які права і обов'язки у посадових осіб. До зустрічі, друзі!